У цьому ролику обговоримо все, що має знати ФОП на третій групі у 2022 році. Коли треба РРО, а коли не треба, які ліміти обороту, які можливості і з ким можна працювати, а з ким не можна, і багато інших важливих практичних нюансів, звичайно, що обговоримо в цьому ролику, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, буде точно корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми відео, контакти для звернення до мене за платними юридичними послугами є на цьому ролику. У цьому ролику спершу обговорюємо базові речі і ближче до кінця відео будемо обговорювати важливі практичні нюанси. Завдяки ролику ФОПи-початківці зможуть спочатку до кінця розібратися із всіма тонкощами, а ФОПи з досвідом зможуть перевірити, чи не роблять вони собі якихось проблем та не роблять якихось помилок. Технічна процедура реєстрації ФОП на третій групі відбувається таким чином, що ви подаєте заявку, як тільки вашу заявку обробили, то з моменту оброблення заявки вам присвоюють статус платника єдиного податку. Наприклад, якщо ви подали на реєстрацію 5 квітня, а зареєстрували вас в реєстрі 6 квітня, то вже з 6 квітня ви будете платником єдиного податку на третій групі. Зверну увагу, якщо ви ще й хочете зареєструватися платником ПДВ, одразу все зробити не вдасться, потрібно буде ще чекати квартал і з наступного кварталу ставати платником ПДВ. Вже зразу з того місяця, коли ви зареєструвалися, потрібно буде платити і єдиний податок 5% від обороту, і ЄСВ. Тому досить часто деколи чекають, якщо це кінець місяця, пару днів до кінця, і подають заявку в перших числах місяця, щоб не платити за пару кінцевих днів місяця повний розмір ЄСВ. ФОП на третій групі може продавати товари, а також може надавати послуги будь-кому, без жодних обмежень. Це можуть бути підприємства на загальній або на спрощеній системі оподаткування, підприємства з ПДВ, підприємства за кордоном, державні установи і так далі. І продавати товари, і надавати послуги можна на третій групі будь-кому. Ходили слухи, що ФОПам на третій групі заборонять працювати із юридичними особами на території України, але це насправді не справдилося, жодного закону, який би прийняв таку заборону, не прийняли, тому поки що без проблем працюємо з будь-ким. До речі, хочу нагадати, що в іншому своєму ролику я вже розповів все, що треба знати про ФОП на другій групі у 2022 році. Можете переглянути за посиланням в підкасті і вже зовсім скоро буде відео «Все, що треба знати про ФОП на першій групі», а також на загальній системі оподаткування. Тому слідкуйте за новими випусками. Які є обмеження на третій групі? Ви можете мати необмежену кількість працівників. 0 працівників, 5 працівників, 25 працівників, 100 працівників. Будь-яка кількість працівників може бути на третій групі. І при цьому оборот, який у вас є, теж не залежить від найманих працівників. Зокрема, на третій групі дозволено мати оборот 1167 мінімальних заробітних плат. Зокрема, на момент зйомки цього відео це 7 мільйонів 585 тисяч 500 гривень. Причому, чи у вас 0 працівників, чи у вас 5 працівників, чи 25 працівників, оборот для всіх однаковий. При цьому зверну увагу, навіть якщо в середині року міняють мінімалку, то ваш оборот все одно не росте, оскільки береться мінімалка на початок року. ФОП на третій групі платить єдиний податок. І він платить єдиний податок від свого обороту. Це може бути 3% єдиного податку та 20% ПДВ, а також це може бути ставка 5% єдиний податок без ПДВ. Ставку єдиного податку ви обираєте самостійно. Проте, на відміну від інших груп спрощеної системи оподаткування, тут є певні винятки. Справа в тому, що ви можете дійсно вказувати витрати. Як це робиться? Справа в тому, що ФОП на третій групі може надавати комісійні послуги, агентські послуги, а також послуги із експедирування. Таким чином, наприклад, ФОП отримав 100 гривень, 70 гривень він переказав виконавцю, коли він є його агентом, експедитором або комісіонером, і 30 гривень він залишив собі. Так от, в разі підписання акту звірки зі своїм довірителем, ФОП може заплатити єдиний податок не від всього обороту від 100 гривень, а від чистої маржі ФОПа від 30 гривень. Тобто 100 гривень отримав, 70 гривень переказав довірителю і 30 гривень залишив собі як чистий дохід і з цього заплатив податок. Це, наприклад, може підійти для комісійних магазинів, для дропшиперів, для туристичних агентств чи різного роду інших інформаційних агентств.
Як взагалі визначається дохід ФОПа на третій групі? На третій групі все рахується поквартально. Ви в межах кварталу отримали кошти, і ці кошти вважаються вашим доходом в момент отримання коштів на рахунок або в момент видачі фіскального чеку. Давайте візьмемо приклад. На момент зйомки цього відео триває перший квартал. Він триває з 1 січня по 31 березня. Все, що ви отримали в межах цього періоду, ви відзвітуєте вже в квітні місяці. Так само другий квартал буде тривати з 1 квітня по 30 червня. Третій квартал буде тривати з 1 липня по 30 вересня. І останній, фінальний, четвертий квартал триває з 1 жовтня по 31 грудня. Коли ви заповнюєте звітність, ви поступово всі квартали додаєте. Зверну критичну увагу. Якщо ви, наприклад, підписали договір в другому кварталі, а гроші за нього отримали в третьому кварталі, то ви оподатковуєте ці гроші не тоді, коли підписали договір, акт, накладну чи інший документ, а тоді, коли гроші прийдуть на рахунок. Якщо ви видали фіскальний чек в одному кварталі, а гроші зайшли на наступний квартал, все одно ці гроші оподатковуються в момент видачі фіскального чеку. До речі, звертаю критичну увагу, якщо ви, наприклад, отримуєте безкоштовно товари чи послуги, наприклад, маєте якийсь об'єкт нерухомості, в якому працюєте безкоштовно, то номінальна вартість цього об'єкту включається в ваш дохід, і з цього доходу треба теж платити єдиний податок. Декларувати гроші, які не зафіксовані в вашому договорі безкоштовно отриманого майна чи послуги, або в банківській виписці, або в касовому апараті заборонено. Штраф за такі задекларовані кошти, які не відображаються в названих мною документах, від 100 до 150% від суми виявлених непідтверджених коштів. Тут виникає логічне питання. А чи обов'язково ФОПу відкривати банківський рахунок? Насправді не обов'язково, але є свої нюанси. Наприклад, якщо ви станом на зараз ФОП третя група і отримуєте платежі на свою особисту карточку фізичної особи, не підприємницьку, то в такому випадку ви насправді можете так отримувати кошти тільки через те, що поки що банк вас не помітив і не заблокував. Це заборонено. Для ФОПа має бути відкритий окремий банківський рахунок, який банк автоматично реєструє в податковій, і на нього можна отримувати платежі і платити єдиний податок. Наприклад, отримати гроші на карточку, скинути собі на ФОПа і заплатити з цього єдиний податок – заборонено. Якщо цю схему виявлять податківці, вони з радістю оподаткують ваш дохід як фізичної особи – 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір. Але не всім є потреба отримувати гроші на банківський рахунок. Хтось працює тільки за готівку і перебуває на третій групі. Це законно, це дозволено, але вам потрібно буде мати обов'язково касовий апарат і фіксувати свій оборот касовим апаратом. До речі, ФОП може відкрити рахунки і в декількох банках, а також ФОП може на третій групі і послуги, і товари надавати будь-кому, як в Україні, так і за кордоном. Тому, якщо ви надаєте послуги чи товари за кордоном, для отримання платежів за кордону можна відкрити валютні рахунки в доларі, в євро, в злотому чи в будь-яких інших валютах світу. Коли взагалі треба касовий апарат ФОПу на третій групі, а коли не треба? Якщо ви отримуєте будь-які платежі за товари чи за послуги на рахунок в форматі IBAN, касовий апарат в жодному випадку не потрібен. Причому неважливо, звідки вам прийшла оплата. З додатку банку, з терміналу, з каси банку – це не має значення. Прийшло на IBAN – касу не ставите. Якщо вам платять на ключ-карту або платять на сайті за дистанційну послугу інтернет-еквайрингом, тобто на сайті можна ввести номер карточки і оплатити, якщо такі оплати йдуть за послуги, касовий апарат на третій групі теж не ставите. Основою для цього є пункт 14 статті 9 закону про касовий апарат. Якщо, наприклад, ви продаєте якісь аудіо, курси, відео, якісь буклети в інтернеті, які є дистанційними, тобто які не вимагають від вас передачі цього як товару, тоді в такому випадку, звичайно, що касовий апарат вам не потрібен. Якщо на ключ-карту або інтернет-еквайрингом, або еквайрингом в магазині вам платять за товар, тоді РРО потрібен. Очевидно, що якщо ви приймаєте готівку, тоді завжди в будь-якому випадку, чи товар, чи послуга, треба РРО, тобто касовий апарат. Звичайно, що він може бути програмною касою, може бути звичайною класичною касою. Якщо ви гроші на новій пошті забираєте готівкою, програма або каса теж потрібна. А якщо вам скидає нова пошта чи будь-який інший кур'єрський оператор кошти на банківський рахунок, каса не потрібна.
Давайте тепер ще повернемося до звітності та оподаткування. ФОП на третій групі може платити або 3% єдиного податку та 20% ПДВ, а також 5% єдиного податку. Ставку оподаткування ви обираєте самостійно, виходячи від ваших потреб. Насправді, в більшості всі платять 5% єдиного податку. Якщо хтось надає послуги чи продає товари державним установам, або імпортує товар з-за кордону, і їм треба бути платником ПДВ, тоді, звичайно, що вони можуть вибрати 3% єдиного податку плюс 20% ПДВ. Але зазвичай, крім тих суб'єктів, більше ніхто не бере ставку платником ПДВ. Крім того, ФОПи на третій групі платять за самого себе ЄСВ. Це ЄСВ потрібно платити за кожен місяць, незалежно від того, чи платили ви єдиний податок, наприклад, коли у вас був дохід, або не платили єдиний податок, коли у вас не було доходу, все одно ЄСВ платите. Але, наприклад, якщо ви працюєте на роботі, особа з інвалідністю, або ви пенсіонер, тоді ЄСВ платити не потрібно. І додаток по ЄСВ за звітності здавати теж не потрібно. ФОП, як ми вже говорили, поквартально здає звіт по єдиному податку, причому цей звіт заповнюється наростаючим шляхом. Перший квартал, потім додаєте другий квартал, потім додаєте третій квартал, четвертий квартал і таким чином наростаючим шляхом заповняєте декларацію. Крім того, один раз в кінці року до цього звіту треба буде долучити додаток до ЄСВ, якщо у вас немає пільги, а також, якщо ви займаєтесь сільським господарством, то долучити додаток по мінімальному податковому зобов'язанню. Якщо ви наймете найманих працівників, вам за них потрібно буде теж здавати квартальну об'єднану звітність. А по податку на третій групі треба платити з мінімальної заробітної плати 2700 гривень податку щомісяця. Ну, це 1,5% військовий збір, 22% ЄСВ та 18% податок на дохід. Причому, зверну вашу увагу, це разом 41,5%, цей податок на зарплату для всіх підприємств, в тому числі для ФОПів на другій, третій чи будь-якій іншій групі, хочуть зменшити. Зокрема, провести таким чином велику податкову реформу 2022 року. Я вже розповідав про цю реформу, яка планується, тому запрошую вас переглянути те відео за посиланням в підкасті. До речі, якщо ви все ж таки оберете ставку 3% та 20% ПДВ, в такому випадку вам на кожну продажу та купівлю потрібно буде реєструвати податкову накладну і щомісяця подавати податкову декларацію. Тепер давайте поговоримо про болючу первинну документацію. Що взагалі з нею робити ФОПу на третій групі? ФОП на третій групі в будь-якому випадку, як і будь-який інший ФОП станом на зараз, зобов'язаний підтверджувати свої доходи випискою з банківського рахунку або випискою з касового апарату. Якщо в нього немає цих документів, то фактично на ці доходи вони будуть вважатись непідтверджені, отримані готівкою і зможуть донарахувати штраф від 100 до 150% від суми виявлених такого роду коштів. Також, до речі, якщо ФОП на третій групі він займається комісійною діяльністю, агентською чи експедиторською, то тут до цього всього обов'язково треба робити і звірки зі своїми контрагентами і підтверджувати, які гроші є транзитними, які ви залишили собі, із яких ви будете платити єдиний податок, щоб не збільшити ваш оборот, а підтвердити податкові, що ці кошти були лише транзитом. Якщо ви ФОП на третій групі і є платником ПДВ, то в такому випадку ви ведете облік товарних запасів, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Ви завжди повинні облік товарних запасів вести. Якщо ви є не платником ПДВ, тут є свої нюанси. Якщо ви надаєте послуги, то тоді ведеться облік товарних запасів тільки тоді, коли послуги надаються на основі ризикових груп товарів. Наприклад, коли ви стоматолог і використовуєте якісь лікарські засоби в наданні послуг, на ці лікарські засоби ведете облік товарних запасів. Якщо ви надаєте послуги ремонту і використовуєте складні технічні пристрої, теж ведете облік товарних запасів. Тут логіка зрозуміла. Якщо ви продаєте товари чомусь на третій групі, подумайте, можливо, вам варто перейти на другу групу, але все ж таки. Якщо ви продаєте ризикову групу товарів, це ювелірка, тільки третя група може продавати, це ліки або техніка, на третій групі облік товарних запасів ведете. Навіть якщо ви продаєте частково ювелірку, а частково звичайні товари, наприклад, звичайну біжутерію, все одно ведете облік товарних запасів на все. Так само з будь-яким іншим міксом ризикової і неризикової групи завжди ведеться, якщо є мікс товарів, облік на все. А от якщо ви продаєте неризикову групу на третій групі, тоді, звичайно, що ви облік товарів взагалі не ведете. Наприклад, якщо ви надаєте послуги перукаря, послуги перекладу, послуги навчання, вам не потрібно взагалі вести ніякий облік витрат. Виписка з банківського рахунку або виписка з касового апарату і все. Крапка. Максимум, деколи може знадобитися договір публічної оферти. Давайте також розберемося з деякими практичними проблемними ситуаціями. Проговорю
питання з фінансовим моніторингом. Справа в тому, що досить часто ФОПи на третій групі займаються маркетингом, арбітражом трафіку або іншими послугами, де оборот великий, але маржа маленька. От в таких випадках банки люблять ловити таких ФОПів і питати підтвердження їхніх коштів, перевіряти, чи бізнес не є фіктивним. Щоб банк вас не заблокував і дозволяв працювати, треба готувати пояснення, чим займаєтесь, скільки працівників, які є витрати і все-все розповісти про свій бізнес. Це є законно, якщо не розповісте, вас банк заблокує. Зазвичай такі ситуації вигідніше попереджати, ніж вирішувати по факту, тому, щоб уникнути таких проблем, краще завідомо відкрити рахунок в декількох банках і розбивати свій оборот. Так само проговорю ще одну проблемну ситуацію, наприклад, ви в інтернеті надаєте послуги, вас можна зразу оплатити картою, чи треба в такому випадку касовий апарат. Це можуть бути різні курси, буклети, інтернет-книжки, якісь послуги, аудіо, якісь гайди і так далі. В такому випадку вам не потрібно касовий апарат. Основою для цього є пункт 14 статті 9 закону про касовий апарат. Я вже про нього в цьому відео розповідав. Сподіваюсь, вам це відео було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися всі основні нюанси ФОПа на третій групі. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах. Попереду багато цікавого.